На території Вознесенівського ринку 7 жовтня працювали екскаватор, вантажівка та, за підрахунками Суспільного, 4 робочих. За словами голови міської спілки підприємців Ніка Лідії Кривенко, керівництво цього ринку – товариство з обмеженою відповідальністю «Аверс». Його заступник з виробництва Віктор Олександрович у телефонній розмові з журналістами Суспільного заборонив підходити ближче та робити відеозйомку робіт на ринку. Приватний підприємець Василь торгує на Вознесенівському ринку 21 рік. Каже, близько 5-6 років тому кіоски почали поступово прибирати. Некоторі люди просто ушли, некоторі не витримали, допустимо, конкуренції. Деякі люди просто пішли, деякі не витримали конкуренції, деякі пішли на пенсію. Потроху рядів ставало менше, і таким чином сьогодні залишився центральний прохід. Господарі, які пішли звідси, вони мали ці кіоски, вони вирішили їх вивезти на металобрух. Я сам джинсами торгую. Я думаю, що до нового року тут буду працювати. Поки адміністрація ринку каже, що до нового року у нас є можливість тут працювати. А далі ще невідомо нічого. У нас є свої клієнти, ми працюємо заради них. Вони знають, де ми знаходимось і приходять. Тобто сторонні теж приходять, але менше. Ми орендуємо частку землі. Кіоск і товар – то все наше. Якщо постане питання щодо побачення, значить до побачення. Приватна підприємиця Людмила Спічка тримає на ринку 2 кіоски. Каже, землю під них орендує десь за 1800 гривень на місяць. Тут товар. Якщо нас закриють на карантин. Тут товар, якщо нас закриють. Не знаю, що будемо робити після нового року. Оце таке відбувається, бачите? Земля, напевно, куплена. Точно не знаю. Є чутки, що, напевно, якісь багатоповерхівки будуть будувати. Адміністрація ринку каже, що у нас договір оренди до кінця цього року, а тоді, мабуть, будемо десь шукати інше місце. Вони кажуть, що в них теж земля в оренді до кінця року. Вони, напевно, передають цю землю у руки забудовника. Приватний підприємець Олександр Герасименко продає на ринку парасольки та крем для взуття. Каже, працює тут з 1995 року і нині збирається переїжджати. Чесно сказати, не знаю. То вони вже самі там. Чесно кажучи, я не знаю, що там робиться. Я захотів звідси піти. Мене ніхто тут не дістає з керівництва. Якщо була б торговля, я б залишився, але її немає. Років 5 вже немає її. Я у збитку. Буває, що взагалі тиждень у мене нічого не купують. А буває, 1-2 рази щось куплять. Запоріжанка Вікторія каже, зазвичай на Вознесенівському ринку купує одяг та взуття. Далеко живу, приїхала. Ми звикли до цього ринку. А тепер дуже сумно, що таке робиться. Якщо ринку не буде, будемо шукати своїх продавців і за ними їздити, купувати у них товар. А що залишається? Я слухала, що вони збираються вбирати ринок. Напрасно. Я чула, що нібито збираються прибирати ринок, але даремно. Зараз на цьому ринку нічого не купую, адже грошей нема. Іноді просто заходжу. Не треба його прибирати. Він потрібен. Він, коли нормально функціонував, то були люди. Що-то пилять. Щось пилять. Шкода, звісно, з одного боку. Там нічого робити зараз, по суті. Там нічого на ринку робити зараз. Я нейтрально ставлюся до всіх робіт, які зараз відбуваються на ринку. Адже мені все одно. Щодо нинішньої ситуації на території Вознесенівського ринку, до Суспільного сьогодні надійшла відповідь на інформаційний запит від товариства з обмеженою відповідальністю «Аверс». У ній зазначено. Станом на теперішній час Вознесенівський ринок функціонує у своєму штатному режимі та відкритий для відвідувачів. Усі діючі договори оренди приміщень Вознесенівського ринку є дійсними, а також адміністрацію ринку жодному з орендаторів не направлялось повідомлення про дострокове розірвання вище вказаних договорів. Рішення про ліквідацію ринку не приймалося. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.